Злетіли з дороги два мікроавтобуси поблизу села Куколівка Олександрійського району. Сталося це 30 вересня, близько 6 ранку. На даній ділянці дороги проводиться ремонт. Водії автомобілів не побачили дорожніх знаків та виїхали за межі проїжджої частини. Водії транспортних засобів, мікроавтобусів марок Ford та Volkswagen не впорались з керуванням. Один з водіїв був доправлений до лікувального закладу для встановлення отриманих ними ступеню тілесних ушкоджень. Понад 23 тисячі пенсіонерів з Кіровоградщини отримуватимуть доплату 400 гривень із 1 жовтня. Це стосується тих, кому виповнилося від 75 до 80 років. Також для них встановлюється мінімальна пенсійна виплата, якщо з доплатою їхня пенсія становить менш ніж 2,5 тисячі гривень. Перерахували виплати у пенсійному фонді, автоматично й отримувати збільшену пенсію люди почнуть вже цього місяця. Якщо при встановленні ще цієї доплати 400 гривень пенсія менше, ніж 2,5 тисячі, то встановлюється доплата до 2,5 тисяч особам, які мають стаж жінки 20 років, чоловіки 25. Тобто, якщо цим особам встановили 400 гривень і у них пенсія не досягає 2,5 тисячі, то в них ще йде доплата до 2,5 тисяч. Тариф на послуги теплопостачання для населення Олександрії протягом опалювального сезону зростати не буде. Про це розповів міський голова Сергій Кузьменко. Досягти такого результату вдалося, не дивлячись на значне зростання ціни на газ. Різницю у тарифах компенсують за рахунок зростання податкових надходжень до бюджетів різних рівнів. Зокрема, Олександрія очікує збільшення доходів від податків приблизно на 4%. Це дасть можливість підтримувати функціонування теплогенеруючого підприємства протягом всього опалювального сезону. Тарифи на тепло в цьому опалювальному сезоні збільшуватися не будуть. Це хороша новина. Уряд взяв відповідальність, використовуючи різні механізми. Це і ціна природнього газу, яка була закуплена раніше. Це і покриття різниці в тарифів, яка була накоплена в попередні опалювальні сезони. Ну і на законодавчому рівні місцеві громади або громади міст очікують більше надходжень. Затвердили реалізацію проєктів переможців голосування громадського бюджету в Кропивницькому. Це 15 малих і 2 соціальних проєкти. Список переможців опублікували на сайті міської ради. Реалізують їх в наступному році. На малі проєкти витратять 4 мільйони 250 тисяч гривень, а на соціальні – 750 тисяч. Школи і дитячі садки Олександрії продовжують працювати у звичайному режимі. Відповідне рішення прийняла комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тиждень тому у місті, як і на території всієї України, запровадили жовтий рівень епіднебезпеки. Проте закриття закладів відтермінували до 4 жовтня і дали можливість освітянам отримати щеплення. На сьогодні рівень вакцинації працівників у школах міста становить понад 85%, тож заклади освіти мають можливість повноцінно працювати. Всі 17 шкіл нашого міста по вакцинуванні мають більше 80%. Це означає, що наші діти будуть мати можливість штатно навчатися, отримувати знання, місто спокійно працювати. Наші дитячі садки, наші школи будуть продовжувати працювати, тому що ми змогли пояснити, а виховані, освічені люди, наші вчителі, почули і зробили те, що мали зробити. Показали і свій приклад, і відповідальність перед суспільством. Учні 4 класу Головківської школи, як і інші школярі початкової ланки на Олександрійщині, щодня набувають нових знань і навичок. Щоправда, здобувати освіту їм допомагає не класна мама, як зазвичай називають вчительок початкової школи, а класний тато. Писати, читати і пізнавати світ їх вчить Василь Ільчишин. Я пішов в цей клас, тому що цей вчитель мені подобається, і мама хотіла, щоб я вчився в цього вчителя, і тому я вчуся в цьому класі. Василь Миколаївич нас майже кожен день водить на всякі прогулки і розповідає нам історії про, із свого віку.
Василь Ільчишин вже понад 30 років працює вчителем початкових класів. Наразі готує вже 8-й свій випуск. Мріяв про дещо іншу кар'єру, проте жодного разу не пошкодував про те, як склалося життя. Я все життя мріяв стати вчителем, але фізичної культури. Але так склалося, що я обрав саме початкові класи. Про що до сих пір не жалкую. Весь час, коли акцентую свою увагу на цьому, любов до дітей переважає всі мої думки, тому я тут. Тому я працюю вже багато років і задоволений. Від цього отримую велике задоволення. І дуже мені подобається тут. Саме з Головківською школою пов'язане майже все життя вчителя. Свого часу він здобув тут середню освіту, а після закінчення пединституту у 1988 році повернувся у рідні стіни працювати. Це один із чоловіків в районі, який працює в Олександрійському районі, який працює вчителем початкових класів так дуже-дуже багато років. За час своєї роботи Василь Миколаївич показав високий професіоналізм. Нині він є вчитель вищої категорії, вчитель-методист. Пройшов він нелегкий педагогічний шлях. Потрібно було доказувати свою професійність. Мрія викладати фізкультуру теж здійснилася. Василь Миколаївич сам веде цей предмет у своїх учнів. А ще грає на баяні, добре співає, тож доволі часто захищає честь закладу на творчих учительських конкурсах. А про досягнення вчителя говорять не лише звання, а й успіхи учнів. Серед них багато відомих і успішних людей на Кіровоградщині. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. На дві доби без водопостачання залишаться Кропивницький, Світловодськ, Знам'янка та Олександрія. Відключення заплановане з 22 години 4 жовтня до 6 години 6 жовтня. У цей час Дніпро-Кіровоград проводитиме ремонт системи водопостачання. Роботи пов'язані з реконструкцією головної каналізаційної помпової станції. Тож не забудьте запастися водою на вихідних. Нове ринкове шоу «Побудка» покажуть на телеканалі «Вітер». Його ведучі Катерина Лунгул і Юрій Тушевський розважатимуть глядачів щосуботу о 8 годині. У першому випуску ведучі та гості говоритимуть про День учителя і осінню хандру. Родзинкою розважального шоу будуть різноманітні корисні поради для телеглядачів. Також у кожному випуску буде огляд головних новин тижня. Тож дивіться перший випуск вже завтра, 2 жовтня о 8 ранку на телеканалі «Вітер». Ми сиділи всі командою, думали, як назвати наше шоу, і безліч було варіантів, і з інших мов слова були. От. І, а Вадим Жоржич запропонував, каже, можливо, десь пошукаємо в українській мові, можливо, якесь сленгове слово, таке, що буде асоціюватися з ранком, з підйомом. Ну і побудка – це тут-тут-тут-тут-тут, всім вставати, давайте, це так. Другого жовтня, за даними синоптиків, нас очікує осіння сонячна погода без опадів. Вітер переважно східного напрямку 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 15 до 20 градусів тепла. Вночі заморозки від 0 до плюс 3 градусів. У Кропивницькому в день очікується 15-17 градусів вище нуля, вночі від 0 до 2 тепла.